На прикладі Львову, який об'єднав готельєрів, рестораторів, екскурсоводів та всіх учасників туристичних послуг, задля єдиної мети зробити перебування туриста комфортним та цікавим, Закарпатська область також вирішила не пасти задніх у цьому процесі, аби зрушити ситуацію. Зустрілись представники влади бізнесу та зацікавлені учасники туристичного ринку задля створення регіональної туристичної організації. Уже самі слова що Львів, туристичний центр, вона сприймається як константа. Ми аналогічно в Закарпатті хочемо досягти такої ж мети також розширення ринку, тому що ми також унікальні. Ми як мінімум не гірші за сусідні регіони туристичні а в багатьох параметрах навіть набагато набагато кращі. В першу чергу учасники засідання обговорили вже наявні результати, які дали значний поштовх в розбудові туристичної галузі краю. Зокрема, це нещодавно створений та затверджений на обласному рівні туристичний бренд Закарпаття. У нас є затверджений туристичний бренд Закарпатської області. Ми працюємо наразі над розробкою маркетингу для власне його надалі руху вперед, поширення. І ми добре розуміємо, що це не має бути. Елементно сієм, якого є влада, це повинен бути е е елементно сієм, якого є ринок. Основним завданням регіональної туристичної організації стане об'єднання всіх учасників туристичного ринку задля комфортного перебування мандрівників, і саме головне усунення всіх можливих форс-мажорних ситуацій, які часто супроводжують туриста під час його подорожі за Карпаттям. Організація, яка має об'єднати і скоординувати зусилля усіх учасників туристичного ринку, тобто туроператорів, перевізників, закладів розміщення, державні органи, які задіяні в цьому ринку. Ну це про проход... Це проходить у рамках децентралізації і саморегуляції ринку, тому що так ідемо в Європу. І люди, які продають послуги, які надають послуги, які безпосередньо цим займаються. Вони краще знають, що їм треба, ніж хтось, хто їм буде це спускати зверху. Держава наразі. Організація тільки розпочала свою роботу а в найближчих планах обрання голови та розробка стратегії розвитку туристичної галузі краю.